план повітряного теракту провалився. Росіянин планував збити американський військовий літак за допомогою безпілотника. У Туреччині заарештували російського громадянина, який готував напад на авіабазу військово-повітряних сил США. За даними місцевої поліції, він належить до терористичного угруповання «Ісламська держава». Придбання дрона терорист обговорював в інтернеті з іншим бойовиком. Він навіть орендував велосипед, аби краще дослідити місцевість довкола аеродрому бази «Інджерлик» на сході Туреччини. Цю базу Сполучені Штати використовують як майданчик для кампанії проти бойовиків «ІДІЛ» у Сирії та Іраку.